2 числа був аукціон зірваний, і на сьогоднішній день в бюджеті розвитку міста Коломиї немає ні одної копійки грошей. По процедурі ми маємо 5 судових позовів сьогодні в адмінсуд Івано-Франківська. Зрозуміло, що якби біржа хотіла вирішувати по суті справи, вона би давала один позов. Сьогодні ми фактично заблоковані по проведенню аукціонів. Я думаю, що ми знайдемо інший юридичний вихід і, може, зможемо вийти на електронні майданчики, тоді претензій ніхто не може мати. В чому склалась ситуація, мушу вам пояснити. При проведенні конкурсу одна фірма запропонувала 3% від стартової ціни, друга фірма запропонувала 2% від кінцевої ціни продажу майна. Оцінити, тобто неоднаковий параметр йшов до оцінки. Комісія прийняла рішення оцінити по результатам проведення аукціонів минулого року, яка цифра є вигідніша для міського бюджету. Минулого року 6 мільйонів 153 була стартова ціна, продали поверх 12 мільйонів все разом майно. Комісія прийняла рішення по першому варіанті 3%, бо воно виходить дешевше. Біржа наша Коломийська з цим не згодилась, бо виграла не Коломийська біржа, і відповідно нас повела в судові позови. Чому я сказав, що фірма явно заангажована, хоче, щоб просто це не відбувалась процедура. Позов був поданий 23 травня, хоча конкурс проведений був ще в квітні місяці. Вираховані всі дати, як у нас роблять, говорити, точки дедлайну. Тобто, коли ти не можеш протестувати рішення. І я був поза зоною, я думаю, це теж зіграло роль, що саме тоді подали, як я виїхав з України. Ну, в принципі, команда дуже гарно спрацювала, дуже швидко юридичні служби відпрацювали той момент, хоча ми взнали про рішення суду випадково. Ми би мали про нього взнати рівно на аукціоні. Сьогодні подали 5 позовів по одній справі. Це говорить про те, що ми з тих судів ніколи не вийдемо. Це апеляція, це Верховний суд. І зрозуміло, що нас будуть вести по черзі кожна організація так, як подобається. Я думаю, юридичний вихід ми знайдемо. Ми все зробимо, щоб на офіційний електронний майданчик піти торгувати як нерухомістю, так і землею. В суд подавати комп'ютер неможливо просто і все.